Сфальсифікував проти мене кримінальну справу. Хотіли посадити мене в тюрму. З однієї причини. Тому що ми боремося проти російської енергетичної експансії. Ми вважаємо, що в тих умовах, коли Росія окупувала нашу територію, вбиває наших громадян, брати, відкривати український енергетичний простір, здаючи його в повну залежність під Росії, це під Росію, це державна зрада і кримінальний злочин. Цей кримінальний злочин вчинив Андрій Герус, голова парламентського комітету з питань енергетики. Тому вони сфальсифікували проти мене кримінальну справу, звинуватили, що я начебто побив цього Геруса, і тепер ми повинні ходити у суди, як на роботу, по сфальсифікованій кримінальній справі. Водночас сам Герус у суди не ходить, тому що, як ми побачили із інформації каналу «Україна», Герус відпочиває на одному з найдорожчих курортів світу, знімають вілли по 20 тисяч євро на добу і побив журналістку, застосував фізичне насильство, забрав посвідчення за те, що вона показувала його розкішний спосіб життя. От чому Геруса немає в суді. От чому двічі вже суд Бориспільський переносить засідання. Тому що одні, не одні, а мільйони українців нікуди поїхати не можуть. А ці корумповані олігархи, як Герус, накрадені гроші на зарплати енергетиків, шахтарів, відпочивають по найдорожчих курортах і нападають на журналістів. І це доводить, що справа проти мене сфальсифікована, тому що якщо він нападає на журналістку, а потім доводить, що начебто вона на нього напала. Я вважаю, що те, що зараз відбувається, коли органи прокуратури фальсифікують проти мене кримінальне провадження, змушують усю кримінальну систему працювати проти мене, замість того, щоб притягнути до відповідальності Геруса, який поміняв закони, діє в інтересах російських наших конкурентів, убиває українську енергетику, українську економіку. Попитайте шахтаря, де він відпочивав цим літом. Віддалі забоя нікуди не ходив, бо йому пахати треба, щоб прогодувати свою сім'ю. Попитайте українського медика, медсестру чи санітарку, де вони відпочивали цим літом. Ніде не відпочивали, тому що вони цілодобово ходять у масках, рятуючи життя людей. Попитайте в українського селянина, де він відпочивав цим літом. Ніде. Далі свого роду ніде нікуди не відпочивав. А корупціонер Герус, який знищив українську енергетику, який залишив сотні тисяч людей без роботи, він відпочиває на найдорожчих курортах. Яке він має право це робити? Чому вони в суди не являються? По тих же справах, які вони самі фальсифікували і ініціювали. Тому ми вимагаємо від ДБР, від Генеральної прокуратури, від Антикорупційного бюро провести розслідування, за які гроші вони жирують, де вони взяли ці сотні тисяч євро, щоб за тиждень залишати їх на найрозкішніших відпочинках, і за напад на журналіста, за застосування фізичного насильства проти журналіста, Герус має скласти депутатський мандат. Так роблять в цивілізованих країнах. А у нас виходить як з гуся вода. Як він депутат, то він може відпочивати, він може розкошувати, він може знущатися над людьми, він може бити журналістів, щоб вони правду не показували, і за це не відповідати. А ми за те, що ми боремося проти їхніх злочинів, за те, що ми боремося за робочі місця українців, за енергетичну безпеку України, за сильну економіку України, нас тягають на лаву підсудних суди. Тобто це несправедливість, і ми боремося проти цієї несправедливості. І запитання до адвоката Леонори Салової. Скажіть, будь ласка, чому все ж таки сторона захисту наполягала, щоб засідання сьогоднішнє переносили? На жаль, прокуратура на сьогоднішній день не надала суду належні контакти, щоб належним чином повідомити безпосередньо потерпілого. Ми наполягаємо на тому, щоб були дотримані права всіх учасників. Якщо вже прокуратура вважає, що він є потерпілим, тому ми вважаємо, що він має право на те, щоб бути повідомленим, що є таке судове засідання, і потім вже вирішувати, чи бажає він приймати участь, чи не бажає. Але ми вважаємо, що він повинен бути присутнім в даному судовому засіданні. Дякую. Наша позиція дуже зрозуміла. Ми вимагаємо дотримання закону. Тому що зараз, коли порушується закон, це означає, що вони так спішать фальсифікувати, що вони чхали на закон.
Ви проти нас фальсифікуєте справу? Ви хочете нас ні за що посадити в тюрму? За те, що ми за справедливість? Так робіть це по закону. А по закону в них нічого не вийде. Тому що по закону правда на нашому боці. І справедливість на нашому боці. І я абсолютно впевнений, що ми переможемо в цій справі. А ті, хто фальсифікував, разом із тими, хто забирає в українців роботу, сидітимуть отам, в отій клітці судовій, на мордниках. Тому що прийде час відповідати за ці злочини. А вони дуже спішать виконати політичне замовлення. Тому плюють на закон, плюють на права, у тому числі наші, і порушують, фальсифікують. Бо їм надзвичайно важливо, видно, терміни встановлені, коли вони мають виконати це політичне замовлення, щоб в мене був кримінальний вирок. Тому що вони ставлять перед собою завдання не допустити мене до виборів у 208 окрузі. Хочуть на мене судимість повісити. І по сфальсифікованій справі засудить. Ми не дамо їм легко робити ці фальсифікації. Ми будемо боротися за справедливість, ми боремося за закон і ми боремося за інтереси України. Тому що прокуратура повинна не захищати тих, хто забирав українців роботу і зарплату, а навпаки притягувати їх до відповідальності. А сьогодні прокуратура фактично захищає злочинців, герусів, які граблять українців і залишають їх без роботи. Ми їм правимо всім в мозі. Так просто їм ці фальсифікації не пройдуть. Зуби вони обламають об нас. Дякую. Дякую вам. Отже, не відбулося.